Досить цікаве добриво, це болгарська селітра. Для нас це новинка. Тут відмінність цього добрива, дивіться, яка гранула. Досить рівненька, ну і дуже-дуже маленька. Що підійде для навіть тої самої роси, щоб її розтворити. Це дуже головний фактор при нашій вологі. Це дуже-дуже добрий фактор. І ще хотілося відмітити, дивіться в них яка форма для наших клієнтів була дуже нестандартна. Замовили машину там 9 тонн, посчитали, так це що, по півтони чи що. Зараз буде цікаво, ми його переважимо.